Вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас. Новини в ефірі телеканалу UA Тернопіль, у студії Анастасія Чечко. Акція «Єднання через Збруч» відбулась на межі Тернопільської та Хмельницької областей. На мосту річки Збруч зі Скалиподільської Борщівського району, що на Тернопільщині, вийшла колона із полотном синього кольору. На зустріч їй вирушила колона із Гукова Чемеровецького району Хмельницької області. Люди несли жовте полотно. На мості два 50-метрових полотна з'єднали і утворили прапор розміром 50 на 6 метрів. Після вітань жителі Тернопільщини і Хмельниччини ходою прийшли до пам'ятного хреста генерал-корунського УПА Роману Шухевичу. Там відкрили пам'ятний знак до Старіччя Соборності України. На акцію прийшли 8 тисяч людей. Про це нам повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Для мене особисто це в першу чергу то, що ті хлопці, які поспішили від нас, які зараз є в Небесному легіоні, ненамарно віддали своє життя. І ми тепер всі живі повинні відчувати обов'язок такий, щоб прожити не тільки за себе, своє життя, а ще й прожити за тих хлопців, хто поспішив. Коли ми всі разом, ми за одну ідею, однаково думаємо, тоді думаю, і ми дійдемо до тої цілі, яку ми хочемо бати з Україну. Також під час акції встановили рекорд України за найбільшою кількістю державних прапорів, що зібрані в одному місці у категорії «Масові заходи вперше». Їх нарахували 3220, повідомила офіційний експерт Книги рекордів України Аліна Скоморохова. Категорія «Масові заходи» вперше реєструється рекорд України. Акція «До Дня Соборності» приурочена сторіччю проголошення акта злуки Української Народної Республіки і Західу Української Народної Республіки. Мета – показати єдність українського народу на прикладі спільного заходу Хмельницької і Тернопільської областей. Презентовано новий рекорд – флешмоб із максимальною кількістю піднятих національних прапорів жителями Хмельницької та Тернопільської областей в одній локації. Зафіксовані результати. Загальна кількість прапорів. Зазначу, акція «Єднання через Збруч» сьогодні відбулась у 5 районах Тернопільської області, які межують з районами Хмельницької області. Зокрема, такий захід відбувся на межі Лановецького району – це село Осники з Теофіпільським, на межі Шумського району – село Ходаки з Білогірським, Підволочиського району з Волочиським, Гусятинського району з Чемеровецьким. І також основні обласні заходи відбулись на межі Борщівського району – це у Скалі-Подільській, з Чемеровецьким районом село Гуків, повідомив начальник обласного управління з питань внутрішньої політики, релігії і національностей Ігор Кульчицький. Тим часом живий ланцюг єднання «Соборність Героїка» сьогодні утворили тернополяни. На вулицях у центрі міста понад 1500 людей долучилися до акції з нагоди відзначення старіччя проголошення Незалежності Української Народної Республіки та Дня Соборності України. 14-та година, ми знаходимося на театральному майдані Тернополя біля пам'ятника борцям за незалежність України. Саме на цьому місці люди розпочинають формувати живий ланцюг єднання. Це Станіслав Кравець, військовий Тернопільської окремої артилерійської бригади. Ним розпочинається ланцюг єднання. Прийшов на акцію разом з 30 своїми побратимами. Я залучився до цієї акції через те, що Соборність України для мене значить об'єднання всіх частин країни в одне ціле. Як військові повинні ми бути за те, щоб відвоювати ці частини і так само об'єднати нашу країну в одне ціле. Участь в акції взяли школярі та педагоги Тернополя. За словами заступника начальника управління культури і мистецтв міськради Василя Кармазіна, їх близько 1500. Одна з учасників ланцюга єднання – учениця 24-ї школи Катерина Романська. Сьогодні прийшов весь клас наш, щоб підтримати всіх і привітати з цим днем, з об'єднанням України, тому що ми одна держава, ми маємо один одного підтримувати. До акції долучилися майже 120 учнів і педагогів 11-ї школи, розповідає учитель історії і правознавства цього навчального закладу Інна Чернецька. Для України, яка була дуже довго роз'єднана і входила до складу різних держав, але при цьому таки зуміла зберегти свою ідентичність і таки укласти акт злуки, зрозумівши, що Захід і Схід разом, це дуже важливий день. Тому це зараз одне з найбільших свят – День Соборності. Воно дуже актуальне.
тому що українці спромоглися на власну державу, але ніяк не можуть в ній ужитися. Тому, мабуть, варто навчитися розуміти один одного, говорити заходу зі сходом. Це учні 18-ї школи. Вони стоять у живому ланцюгу по дорозі між барельєфом В'ячеславу Чорноволу і пам'ятником Ярославу Стецьку. Учасники акції почергово вигукували гасло «Героям слава». Героям слава! Героям слава! Учні нашої школи прийшли 100 учнів на цю акцію, насамперед для того, щоб підтримати її і показати, що ми українці і що наша сила в єдності. Тому що якщо ми будемо разом, якщо ми будемо триматись і підтримувати нашу Україну, з нами все буде добре і у нас буде мирне небо над головою. Один з організаторів акції, заступник начальника управління культури і мистецтв міськради Василь Кармазін, каже, у Тернополі ланцюг єднання у День Соборності утворюють щороку. Раніше було по вулиці з Луки нас в Тернополі, потім тут було в центральній частині міста, біля озера така акція проводилася. Цього року ми вирішили зробити ту ланцюг єднання від героїв до героїв, тобто від пам'ятник борцям за волю незалежності України до героя України В'ячеслава Чорновола, потім до Ярослава Стецька, до пам'ятника Степана Бандери. Біля 4-ї школи, де було в нас колись розташована Західноукраїнська республіка, резиденція. І знову ж таки повертається, замкнеться коло біля пам'ятника борцям за волю і незалежність України. Акція тривала майже 20 хвилин. Ірина Терлюк, Юрій Багрій. Новини. Повний матеріал про подію дивіться у наступному випуску новин о 19-й годині, а також шукайте його на нашій офіційній фейсбук-сторінці UI Тернопіль. Долучайтесь, переглядайте і коментуйте. Зазначу, 9 січня 1918 року Центральна Рада четвертим універсалом проголосила Українську Народну Республіку незалежною державою українського народу. А у січні 1919 року відбулось об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. У неділю 21 січня 1990 року, у 71-ю річницю злуки УНР і ЗУНР, в Україні створили найбільший живий ланцюг. Тоді мільйони людей взялися за руки, з'єднавши Івано-Франківськ та Київ через Львів. Цей живий ланцюг був одним із наймасштабніших у світовій історії і символізував ще один крок до становлення незалежності України. У селищі міського типу Велика Березовиця Тернопільського району знайшли тіло чоловіка зі слідами вогнепального поранення. Повідомлення про це надійшло на лінію 102 від лікаря бригади швидкої допомоги, розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, загиблий місцевий мешканець 1967 року народження. Тіло знайшла дружина 21 січня близько 19-ї години у підвальному приміщенні їхнього будинку. При попередньому огляді з'ясували, що вогнепальне поранення чоловік отримав у ліву скроневу частину голови. Поруч з ним правоохоронці знайшли вогнепальну зброю, карабін, зареєстрований на загиблого, а також кулю та гільзу. Як розповів Сергій Крета, слідів проникнення у будинок оперативники не виявили, відсутні на місці події і сліди боротьби. Біля тіла чоловіка була передсмертна записка, в якій він просить нікого не звинувачувати у власній смерті, а свій вчинок пояснює тим, що заплутався у житті. Ця вулиця Миколинецька, де стався випадок, на сусідній вулиці живе Людмила Яроцька, яка знала загиблого. Не знаю, що там сталося, яким макаром там сталося. Я там не була, не знаю, стільки там купа міліції було. Ну, а хто то зробив, ніхто не знає. Чула послід, я не пам'ятаю, звідки він дує, якщо чесно кажучи. Повірте, я можу сказати відкритим текстом, що це не є самогубство, це точно. Знаючи Вітю, а я його дуже добре знаю, виросла на одній вулиці і ходили разом. Повірте, я його знаю з такого маленького, яка була я. Зв'язатися із рідними загиблого нам не вдалося, а на місці роботи чоловіка ніхто давати коментарі не захотів. Подію правоохоронці внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 частина 1 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство з додатковою кваліфікацією самогубство», повідомив Сергій Крета. Поштові марки, виготовлені до 100-річчя з Дня Соборності України, сьогодні погасили спеціальним штемпелем в обласному краєзнавчому музеї. Також представили конверти і маркований аркуш, випущені до річниці проголошення акту злуки. Марку до Дня Соборності випустили накладом 130 тисяч примірників. Вартість кожної – 8 гривень. Її гасять штемпелем, автором якого є тернопільський філателіст Юрій Швед, повідомила директор Тернопільської дирекції «Укрпошти» Любов Гринчишин.
Допомогою спеціального поштового штемпеля, який діє всього-навсього лише один день, можна увіковічнити цю подію, можна про цю подію розповісти дуже багатьом людям, можна звістку розіслати в різні куточки нашої країни і в самі найвіддаленіші країни світу. На спецпогашення марки із Хмельницького приїхав філателіст Володимир Безкоровайний. Я приїхав з Хмельницького на спецпогашення 100 років з Луки. Це важлива подія для України і для нас всіх. Ці конверти буду дарувати знайомим, друзям, і це для мене дуже важливо. Я займаюся філателією, вони також займаються, і це є пропаганда нашої України в всьому світі. Мені особисто дуже приємно, що ми будемо відсилати ті конверти, бо понабралося адрес і в Львів, будемо відсилати ті конверти і в Харків. Будуть відсилатися конверти і в Полтаву, і в Одесу, в інші ті міста, які довший час були соборними. Марку «День соборності 100 років 1919-2019» випустили під номером 1718. Марта Журавель, Андрій Прокопів, новини. Зазначу, спецпогашення поштової продукції спеціальним штемпелем відбулось також у Києві та Івано-Франківську. І на завершення про спорт. Міжнародний турнір з вільної боротьби пам'яті майстра спорту Радянського Союзу Леоніда Дунаям сьогодні стартував у Харкові. Такий турнір у цьому місті проводять вже понад 10 років. Цьогоріч Тернопільщину на цих змаганнях представляють четверо спортсменів зі Збаража. Це Андрій Ткач, Юрій Вовк, Антон Синичук і Олександр Мельник, повідомив тренер спортсменів Петро Король. Про перший день змагань розповів тренер спортсменів Петро Король. Каже, був для дві судячки, переміг харківського борця і борця з Донецької області, і Вовк переміг, показують без програшів. Вовк, говориться, 51 кілограм, Ткач 55. Багато дуже серйозних поєдинків, і я рахую, що наші поки йдуть успішно, перемогли. Вовк чисто технічно 10-0 переміг свого противника, а дві Ткач 4-0, і другу судячку переміг 9-0. Прийшли теж без Донецька борця. Бореться впевнено поки що. Далі, чим далі, там будуть сильніші противники, тому що ті, що програють, їх вони вибувають змагань, тільки залишаються тільки ті, що виграють свої поєдинки. Категорія от Ткача коло 30 чоловік, Вовка 24 чоловіки. І на цьому у мене все. З оновленим випуском новин чекатиму вас тут о 19-й годині. Залишайтеся з нами, щоб не пропустити.